Усю ніч рятувальники відкачували воду з каналізаційної насосної станції номер 4 у Чернігові. І вже о 23:20 було відновлено роботу насосного обладнання. За словами працівників Чернігівводоканалу, воду для будинків району ЗАЗу включили о 8:00. Недільного ранку вже можна було підійти до приміщення КНС і навіть зайти всередину. Працювали працівники КП «Чернігівводоканал», до 2:00 години ночі відкачували на проспекті, на вулиці Кільцевій відкачували. Витоки з підпор каналізації був викачували. ДНСники працювали тут, на цьому місці, до 3:00 години ночі. Працювала у ДНС, є така машина, яка може відкачувати 110 літрів води на секунду. Тобто це дуже великі обсяги води, і відбулося відкачування цього озера, яке тут було. Допомогло і вчорашнє перекриття мішками з піском рівчака, через який це озеро весь час поповнювалося. Тепер добре видно, що зливовий канал, який мав би пропускати воду, повністю забитий. Через дірку, яка утворилася у фундаменті, вода пішла у машинний зал і прийомне відділення. Фахівці водоканалу оглянули станцію і зробили певні висновки щодо її стану. Як ви бачили, на машзалі така ситуація, що вода стала потрапляти під фундамент, і вся стіна замокріла, і там вже тріщини образувалися. Але це не руйнація, це просто вода протікає і замокріння. Зараз висушується все обладнання, і згодом буде відновлено гідроізоляцію як зсередини, так і знаружи. Наразі працює 2 насоси, тобто вони працюють в звичайному режимі, задіяно 1 насос, другий в резерві. Всі стоки перекачуються, колектори пусті, нема там ніякого підпору, нічого. Станція працює у ручному режимі, тому що автоматика вийшла з ладу, кажуть на насосній станції. Тут постійно чергують працівники водоканалу. Синоптики прогнозують дощі сьогодні-завтра, тому будемо звертатись до ДНС з проханням забезпечити перекачування води у разі зливи якоїсь надзвичайних ситуацій. Напередодні ввечері внаслідок інтенсивних опадів у місті залило 20 приватних житлових будинків, 34 присадибні ділянки, підвали багатоповерхівок. Знову постраждали мешканці вулиці Декабристів. Біля будинку 5А розгорнуто пункт забезпечення життєдіяльності населення, який працюватиме цілодобово. Постраждали від негоди й деякі садиби приватного сектору біля КНС номер 4. Як рятувалися мешканці вулиці Джерельна від підтоплення і хто їм допоміг, дивіться у наступних сюжетах в програмі «Факт».